Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись, хтось з ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди, і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність. Якийсь безсмертний дотик до душі.